Вночі 3 червня до стерилізаційного центру в Дичкові волонтери привезли 26 собак із затопленої Херсонщини. Ми їх розселили, а на другий день ми вже дивилися, наскільки вони соціальні. Тварин евакуювали з херсонського притулку «Шанс», коли його почало підтоплювати. Цих собак, які там жили, їх забрали сюди, вивезли, а туди поки що тимчасово, скажімо, поселили тих, яких виловили просто в воді під хатами, на балках і де тільки можливо. Чотирилапі усі непородисті. За словами Тетяни, їхньому здоров'ю нічого не загрожує. Собаки йдуть на контакт, утім продовжують сумувати за домом. Це шок, це стрес, це трагедія, це біда. Це нема слів просто. Дуже шкода цих собак, звичайно. Кажу, це нема сліпи. У стерилізаційному центрі в Дичкові готують новоприбулих собак добре. Ячмінна або пшенична каша з м'ясом та собачим кормом. Працівники центру кажуть, їжі поки вистачає. Ми ще їх не назвали, імена немає. Ми ще їх не назвали, але нам поступила вже інформація за двох собак, що їх ідентифікували по іменах. Ото я вже можу за них сказати. Вони, бачите, вони ще бояться. Що ти, моя маленька, що? Усього у Дичкові разом з перевезеними з Херсонщини – 106 собак. Волонтери наполегливо просять усіх небайдужих приїжджати і забирати собак додому.